У 2018-2019 навчальному році стартував 9-й міжнародний мовно-літературний конкурс учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка, який проводиться для учнів 5-11 класів та має на меті вшанування творчої спадщини Тараса Григоровича Шевченка, виявлення творчо обдарованої молоді, розвитку її потенціалу, виховання у молодого покоління поваги до мови і традицій свого народу. А оскільки учні Уманської загальноосвітньої школи номер 8 є активними учасниками різноманітних конкурсів міського та обласного рівнів, тому 18 жовтня у школі відбулося урочисте відкриття шкільного етапу конкурсу. Для школярів це свято рідного слова, можливість перевірити свої знання та сили, відчути власну причетність до великої когорти творчості Кобзаря. Тарас Шевченко, пісня «Лебедина». Тарас Шевченко, мова наша чиста. Звенить вона, як річечка ігриста. Тарас Шевченко, мрія промениста. Ой, як хотів повітрям вільно дихать і голосно пісні твої співать. Подай душі обої силу, щоб огнено заговорила, щоб серце людям розтопило і на окраїну понесло, і на окраїну освятилось. Садок вишневий, хатка біла, як на картині бачу це. Лунає пісня солов'їна, сім'я вечеряти йде. За полем сонечко сідає, так любо, мило навкруги. На світі кращого немає, ніж милий край, мій дорогий. Так змалював тебе Шевченко, любив тебе, і я люблю. Він був художником, поетом, він оспівав красу твою. Сьогодні відбулося відкриття 9-го міжнародного мовно-літературного конкурсу, який присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку, його діяльності. Так як він для нашої країни багато чого зробив, ми повинні його шанувати. І я думаю, що цей конкурс, він дуже багато значить. Для мене він це як щось таке дуже цінне, тому що з кожним роком я все більше дізнаюсь про його творчість, про його діяльність, і це неабияк добре для кожної людини. Особисто ти який рік береш участь у цьому конкурсі? Це 9-й, але так як я тільки в 10-му класі, це 5-й рік, мабуть. 5-й рік я беру участь, починаючи з 5-го класу. Що входить в умови цього конкурсу? Спочатку відбувається шкільний етап, по якому відбираються учасники на міський етап цього конкурсу. Ми будемо брати участь в шкільному етапі. Ті, хто добре проявить свої знання, будуть відбиратися на міський етап конкурсу. Самі учасники конкурсу зазначають, що проведення такого міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка має сприяти піднесенню престижу української мови і літератури у молодого покоління, підвищенню рівня загальної мовної культури, вихованню його учасників почуття гордості за свій народ, любові до рідного краю, вшанування великого кобзаря, поета світового рівня Тараса Григоровича Шевченка. Головне не перемога, а головне пізнати Шевченка, нашу рідну мову і взагалі культуру українську. І я думаю, що головне все ж таки не перемога, а саме це. А особисто для тебе? Для мене це цікаво дізнатися більше про Шевченка. Мені цікаво взагалі пізнавати нашу країну. Для нас, як я вже казала, він багато чого зробив. Для нас він геній, він пророк, він багато чого передбачив. І зараз по ситуації сьогоднішній в нашій країні і взагалі в цілому світі можна зрозуміти, що він дійсно був пророком. Він багато чого предсказав, і це збулося, це правда. Він намагався зробити так, щоб наша нація, вона збереглася в цілому. І зараз я думаю, що завдання кожного з нас, кожного з українця, продовжити це завдання і зберегти нашу націю, яка в неї є.
Конкурсний відбір шкільного етапу триватиме тиждень, а сам конкурс проводиться для учнів 5-11 класів закладів загальної середньої освіти у 4 етапи – з жовтня по березень. Шкільний етап він починається сьогодні і, думаю, продовжуватиметься до кінця тижня, тому що на наступному тижні, вже в суботу, відбудеться вже міський етап. Бажаємо всім перемоги.